Терн уже неодноразово опубліковував фото, де видно, як у дні завозу перед секонд-хендами збиралися неймовірні черги. Тому ми вирішили запитати, наскільки багато тернополян одягаються саме у таких магазинах. Відповіді у сюжеті. Був Джункер раніше, він переїхав, потім закрили, а так то Єврошоп, десь так. В інтернеті ще. А на секонд-хенди ходите? Ну, Єврошоп це секонд-хенд, був принаймні. За кордоном. Не в Україні. І їздите спеціально такий? Ні, просто часто подорожую. На Єврошоп можна ходити. А як часто? Ну раз 2-3 тижні можна зайти подивитися. Та в ЦУМі, на другому поверсі. Купуєте одяг? Купую. А ви? Та на базарах. А на секонд-хендах? Так бувало. За кордоном. Ага. Тобто ви спеціально їздите на закупки? Ну, коли буває, тоді й скупляюся. А, наприклад, на секонд-хенди ходите? А, дуже рідко. В магазинах і що? А на секонд-хенди ходите, купуєте там одяг? Ні. Тут ні.